Яна Ясунаць полюбляє працювати на незвичайних поверхнях. І в Запоріжжі, і далеко за його межами, вона відома своїми роботами на черепах тварин. Та близько 2 місяців тому до її рук потрапили страусині яйця. Я решила поэкспериментировать, и краски, которыми пишут по стеклу, решила нанести на страусиное яйцо. И это получилось, как по мне, очень красиво. И поэтому я решила продолжать дальше. И у меня как понеслась, так сказать, вдохновение на меня напало, и я не могу пока остановиться. Жінка віддає перевагу українським традиційним мотивам. Особливо полюбляє образ козака Мамая. Сколько я его только не писала, и на яйцах, и на матрешках было дело, и на черепицах, и на черепах. Везде он у меня получался разный, с разной мимикой, в разной одежде. Украинские то девушки сейчас, вот у меня тематика пошла, не знаю, почему мне очень нравится. Хаты украинские, ну и символы я беру тоже из интернета, смотрю писанки. Какие у них там орнаменты, и уже как бы переношу на свои яйца, ну, тут там со своими нюансами. Страусині яйця відрізняються за своєю фактурою не тільки від курячих, але й між собою. Молоді самиці несуть менші, гладкіші яйця, а от яйця більш дорослих пташок мають пористу структуру і немов змащені жиром. Перед початком роботи їх ретельно миють, наносять ескіз, а потім оздоблюють фарбою. Для її нанесення Яна використовує зубочистку. Кисточкой я не люблю, потому что от кисточки остаются пузыри воздуха, и их потом очень тяжело выгонять из краски. Ну и плюс там еще ворса какая-то попадает, некрасиво. А зубочисткой я беру капельку из баночки, наношу и начинаю ее развозить по яйцу, а краска уже сама по себе потом раскладывается. Она самовыравнивающая, скажем так. У роботі з вітражними фарбами є своя специфіка. Сама фарба схоплюється досить швидко, але якщо доторкнутись руками до шару, який ще не остаточно висох, залишиться відбиток, і цю частину доведеться переробляти. Краски довго сохнуть, скажімо так. Контури, які я наношу, вони висихають буквально за 15 минут. Це несложно. А вже коли наносиш краску, приходиться видержувати паузи, і яйця неділю розписуємо. Та страусині яйця не найбільші з існуючих. У колекції Яни є яйця птаха Епіорніса, які вимерли понад 300 років тому. Їхній зріст складав близько 3 метрів, а вага – майже 5 тонни. Яйця птахів мають об'єм у 8-9 літрів, а це приблизно 160 курячих яєць. В Африці до сих пор знаходять осколки цих яєць на пляжі, на Мадагаскарі. І місцеві жителі збирають, і отакі яйця склеюють, продають туристам. Розписані яйця асоціюються з традиційними писанками. Але це зовсім різні техніки, зазначає художниця. Орнаменти та малюнки на писанки наносять спеціальним інструментом – писачком, у якому топлять віск. У роботі зі страусиними яйцями Яна його поки не використовувала. Але до Великодня художниця має у планах створити й великі писанки. Хочу ще поработати все-таки в стилі писанкарства з жидкими красками, с воском. Писачок у меня есть, и хочу на страусином яйце, то есть по максимуму, так сказать. Куриные я уже потренировалась на них, хочется что-то монолитное такое сделать. Тема у меня, в принципе, уже есть. Все те же мои любимые казаки. Ксения Клещенко, Артем Герасимов, ТВ5.